Одеському національному медичному університеті відбулося перше в цьому навчальному році організаційне засідання Студентського наукового товариства. Захід пройшов в змішаному форматі та був пов'язаний з упорядкуванням роботи та налагодженням комунікації. Старости наукових гуртків кафедр УНМДУ звітували про те, що вдалося зробити в минулому році. Свої презентації представили наукові гуртки з кафедри психіатрії, наркології, медичної психології та психотерапії, акушерства та гінекології, загальної та військової хірургії, фізичної реабілітації, спортивної медицини та фізичного виховання, патологічної анатомії та гістології. Ми обговорили ті плани, які перед нами стоять, перед студентським науковим товариством. Ми обговорили наступні кроки. І я сподіваюся, що цей початок нового навчального року – це найкращий час для того, щоб почати втілювати ці плани життя. СНТ є однією з форм студентського самоврядування, яке об'єднує наполегливих, працелюбних та цілеспрямованих студентів, що працюють над розвитком наукового руху в університеті, організацією науково-практичних конференцій, реалізацією інноваційних проєктів, підтримкою нових наукових ідей, розширенням меж спілкування та співпраці з іншими університетами. Не дивлячись на складні умови, наукова робота студентів в минулому році здебільшого проходила в режимі онлайн, але була достатньо активною. Найголовніше, що участь в СНТ приносить задоволення і відчуття єднання з науковою медичною спільнотою. Мені у студентському науковому товаристві кафедри психіатрії, наркології, медичної психології та психотерапії подобається бути у колі клінічних лікарів, брати активну участь у науці, а також проводити діагностичне інтерв'ю у відділенні з пацієнтами. Присутні отримали так звану дорожню карти, контакти, посилання на сторінки в соцмережах, сайти, де оприлюднюється актуальна інформація, анонси та новини СНТ. На засіданні відкритим голосуванням було обрано новий склад ради, а під час виборів голови СНТ розпочався справжній батл між кандидатками, які презентували своє бачення на подальший розвиток товариства та креативні ідеї щодо майбутньої роботи. Загальним рішенням головою студентського наукового товариства УНМДУ було обрано студентку 3-го курсу медичного факультету Анастасію Перчик. Я дуже задоволена, що сьогодні ми поспілкувалися в цьому колі однодумців. Ми побачили ту роботу, яку зробили члени студентських наукових гуртків у минулому році. Ми подивилися предвиборчі такі невеличкі презентації двох дівчаток, які хотіли, мали бажання очолити наше студентське наукове товариство. І дійсно сьогоднішній день залишив мене таке велике задоволення, тому що я бачу, що до нашої організації приходять нові студенти, які бажають бути науковцями. Мені дуже подобається наукова та громадська діяльність в університеті. Як я вже казала на своєму виступі, я є старостою академічної групи своєї, я є головою комісії науково-дослідної у університеті. І мені завжди цікаво щось нове слухати та робити. Тому я вирішила, що хочу спробувати себе у Раді СНТ, бути членом Ради СНТ та стати головою. Тому вирішила зробити предвиборчу програму та розповісти її сьогодні. І щодо кроку, так, це дійсно трошки важко, 3-й курс, крок, але я впевнена, що все буде добре, тому що я ж не одна буду це все робити. Буде команда, члени Ради СНТ, з якими ми разом будемо такою великою, я сподіваюся, командою, та вони мені будуть допомагати та підтримувати, а я буду все робити, щоб їм була ця робота, тобто бути в Раді СНТ, щоб їм це подобалось, та вони хотіли приходити на зібрання, спілкуватись та бути таким єдиним цілим. Участь у наукових гуртках та міжкафедральна колаборація дає можливість зануритися в професію. Під керуванням наукових працівників університету студенти мають можливість приймати участь в дослідницькій роботі, долучатися до міжнародних університетських програм та форумів Товариства молодих вчених. Все це сприяє творчому та науковому зросту здобувачів вищої освіти, розвитку медицини, медичної науки та охороні здоров'я. Сучасний лікар повинен постійно вдосконалюватися та йти вперед, не наздоганяючи розвиток медичної науки, а випереджати та пропонувати нові креативні ідеї, технології, методики. Для тих, хто хоче приєднатися до участі в СНТ, звертайтеся до старост груп свого факультету.